Слава Україні! Слава Силам оборони України! Вітання усім глядачам 24 каналу. Цієї години поговоримо про те, що російські війська можуть розпочати штурмові дії на Запорізькому напрямку приблизно через тиждень. Чи дійсно ще у жовтні 21 року США знали, що у російського диктатора Путіна є план вторгнення в Україну? Та про масштабні удари Сил оборони України по складу у Брянській області та його наслідки. Про це не тільки згодом. Мене звати Ольга Білан і розпочнемо одразу із головних оперативних новин. У Турецьку окупанти продовжують просування в міській забудові по вулиці Центральній. В місті тривають важкі динамічні бої. Про це в телеефірі повідомила речниця оперативно-тактичного групування «Луганськ» Анастасія Бубовнікова. Ми стримуємо ворога на вулиці Центральній. Однак бої в місті дуже динамічні. Десь вони заходять, і ми їх знищуємо і відкидаємо. Десь вони можуть захопити якийсь під'їзд, і ми так само їх відкидаємо. Деталізувала речниця і додала, що ситуація в місті дуже сильно змінюється, буквально за лічені години. Бубовнікова зазначила, що крім Турецька, окупанти намагаються штурмувати позиції ЗСУ в районі Часового Яру, Нью-Йорка і на Сіверському напрямку. Коментуючи тактику росіян, речниця зазначила, що загарбники застосовують малі групи і рідко використовують техніку. Вони намагаються штурмувати маленькими групками по 3-5 чоловік, які зазнають значних втрат. Хтось тікає, хтось повертається назад. І вони знову і знову нас штурмують. Також вона додала, що проти ЗСУ воюють переважно кадрові піхотні частини російської армії, спецпідрозділи та артилерія. І російські війська можуть розпочати штурмові дії на Запорізькому напрямку приблизно через тиждень. Наразі окупанти проводять розвідувально-пошукові дії. Про це повідомляє речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин в ефірі телемарафону. Цитую. Щодо того, чи почали окупанти свої вже більш активні штурмові дії на напрямках на Запоріжжі, а це біля Роботиного і біля Приютного. Наразі ще вони не розпочали ці штурми. Але хочу сказати, що ворог зосереджує вже на передових позиціях особовий склад цих штурмових груп. За його словами, ворог проводить реконастировку розвідувально-пошукові дії, щоб провести розвідку і виявити передній край українських військ, де у них вогневі засоби. Речник зазначив, цитую, і в недалекому майбутньому це буде приблизно 3-5 днів, а то й до тижня розпочне вести ці штурмові дії малими групами піхоти для того, щоб захопити певні наші позиції та покращити своє тактичне положення, змінивши на власну користь конфігурацію бойового зіткнення. Він зазначив, що наразі створення наступальних угрупувань ворога українська розвідка не виявила. Волошин пояснив, тобто зараз штурмові групи ці формуються з тих частин і з'єднань російських, які діють на цьому напрямку. Там, крім того, створюються ще такі підрозділи, які будуть проводити закріплення. Тобто штурмова група в складі невеликих груп піхоти від 5 до 10 чоловік будуть здійснювати штурми, а за ними далі будуть йти групи закріплення, які будуть тримати захоплені позиції і рубежі. Експерт заінтригував після удару ЗСУ по складу у Брянській області. Побачимо ще один виток. Сили оборони України можуть продовжити серію ударів, подібних до атаки на арсенал у місті Карачев в Брянської області. Цілі захисників можуть бути не лише в Росії, а й на окупованих територіях України. Про це у коментарі YouTube каналу РБК Україна заявив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Він пояснив, що у разі знищення балістичних ракет на складі у місті Карачев операцію ЗСУ можна вважати успішною, оскільки є переважно дві точки, звідки Росія випускає балістику по Україні. Це Воронезька та Брянська області. За словами експерта, з Брянської області здебільшого летить балістика на Чернігівську, Сумську або Київську області, а також Київ. Тобто у разі підтвердження, що там дійсно були ракети балістичні, то це безумовно успіх. Тому що ми розуміємо прекрасно, що на балістику ворог покладає особливі сподівання та надії при проведенні своїх терористичних ударів по території України. Ну, і це говорить про системність. Тому що, як сказав Олександр Мусієнко, ми бачимо, це не перші арсенали, які вражаються, по якому завдають удари українські сили оборони. Все, як прогнозує Генеральний штаб ЗСУ, після того, як дає інформацію і звіти про такі удари, що далі буде. Ну, далі ми бачимо, заявив експерт. За на його думку, є два напрямки, куди потрібно скерувати подібні удари. Йдеться про дальні тили і арсенали ворога, а також про склади озброєння на території Росії, місця концентрації живої сили, озброєння, сили засобів ворога на тимчасово окупованих територіях, так звані оперативні тили.
Дві цілі, по яких треба потужно відпрацьовувати для того, щоб зупиняти просування ворога на землі. А це дуже важливе завдання. Тому ось ці удари, які ми спостерігаємо, це безумовно ослаблює і зменшує спроможності для російських військ вести наступальні дії. Не позбавляє в повній мірі. Тому що все ж таки треба розуміти, що піхота наступає, наприклад, 90% на Покровському напрямку чи трохи менше на Курахівському. І місця концентрації піхоти теж потрібно знищувати. Він додав, що потенційно цілями Сил оборони можуть бути місця дислокації окупантів, навчальні центри та локації їх зосередження, зокрема і на окупованих територіях України. Експерт наголосив, цитую, «Думаю, що ми побачимо ще один виток таких ударів, зокрема по окупованій території». Тим часом Німеччина передала Україні нові системи протиповітряної оборони «Айрісті». Йдеться про зенітно-ракетні комплекси середньої дальності «СЛМ», а також малої дальності «СЛС». Про це повідомляю з посланням на керівника спеціального штабу з питань України у Міноборони Німеччини Крістіана Фройдінга в інтерв'ю R&D. За його словами, минулого тижня Німеччина доставила батарею «Айрісті СЛМ» разом із двома пусковими установками «Айрісті СЛС». Фройдінг додав, що цього року Німеччина передасть Україні ще дві зенітні системи. Німецький генерал також повідомив, що продовжиться постачання легкої бронетехніки та основних бойових танків, а також значної кількості артилерійських боєприпасів. Варто зазначити, що батарея «Айрісті СЛМ» системи ППО середньої дальності була співфінансована Норвегією через німецьку ініціативу. Щодо «Айрісті» для України, нагадаю, що «Айрісті» – це зенітний ракетний комплекс середнього радіусу дії німецького виробництва. Це одна з найсучасніших систем ППО у Німеччині і комплекс призначений для знищення літаків, гелікоптерів, безпілотників та крилатих ракет. «Айрісті» продемонстрував свою ефективність в Україні, і після цього багато країн замовили ці системи для своєї ППО. Раніше канцлер Німеччини Олаф Шольц анонсував передачу Україні ще 17 систем «Айрісті» до 7, які вже отримали Сили оборони України. Посилюють захист не тільки в Україні, але і в країнах НАТО. У Литві встановили зуби дракона на мосту через річку Неман, що веде до російської Калінінградської області, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на повідомлення міністра оборони Литви Лауріна Кащунаса. За словами міністра, у майбутньому міст додатково укріплять залізними балками. Зараз литовська армія випробовує їх, оцінюючи, як вони стримують важку техніку, що наступає. Укріплення йде за планом. Деякі мости будуть укріплені, інші будуть підготовлені до вибуху, тільки після отримання даних розвідки. Фізичні укріплення, протитанкові їжаки, зуби дракона є лише допоміжними і будуть прикриватися вогневою міцю. Якщо ворога вдасться зупинити, він буде знищений. Три країни Балтії ще в січні оголосили про план створення Балтійської лінії оборони, а у травні Польща оголосила про подібний проєкт під назвою «Східний щит» з метою зміцнення своїх кордонів із Калінінградською областю Росії та Білорусю. Зменшення підтримки України на Заході дає Путіну можливість переозброїтися для наступної завойовницької війни. Впевненість у цьому у своїй статті для «The Guardian» висловив старший науковий співробітник Європейського політичного центру Пол Тейлор. За його словами, на Заході панує гнітюче відчуття того, що підтримка українців у боротьбі з російською агресією слабшає. США зайняті президентськими виборами та ескалацією війни на Близькому Сході. Франція відвернута політичною і фіскальною кризою. Німеччина паралізована чварами в трипартійній коаліції. Як зазначив один високопоставлений західний чиновник, щоб підштовхнути європейців до радикальніших кроків, може знадобитися другий шок масштабу повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року. Цей шок може містити раптовий обвал української оборони, ще одну бійню, як у Бучі, або, можливо, повернення Дональда Трампа до Білого Дому, перерахував Тейлор. На початку цього року був певний імпульс для більшої європейської оборонної інтеграції, коли комісія опублікувала свою оборонно-промислову стратегію. Але він згас після європейських виборів через політичні проблеми в ключових столицях.
Як наголошується в статті, тепер, щоб відновити цей імпульс і вкласти більше грошей в оборонні зусилля ЄС, може знадобитися, так би мовити, землетрус, наприклад, повернення до влади скептично налаштованого щодо НАТО Трампа. Виступаючи на засіданні Європейського політичного центру щодо ситуації на полі бою в Україні, генерал-майор армії США у відставці Девіс Гордон обурився тим, що адміністрація президента США Джо Байдена продовжує надавати Україні рівно стільки, щоб тримати Київ на плаву, побоюючись ескалації з боку Путіна. Цитую, ми хочемо не стільки, скільки буде потрібно, а чого б це не коштувало. На думку автора, для європейських урядів, попри їхні внутрішні скрути, вибір має бути зрозумілим. Необхідно підтримувати Україну рішучіше зараз, щоб не дозволити Путіну переозброїтися для наступної війни. Про це не тільки поговоримо з нашим першим гостем, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Ігор Ритирович, політолог. Пане Ігоре, я вас рада вітати і слава Україні. Героям слава, вітаю. Пане Ігоре, розпочнемо з того, що у середу Володимир Зеленський прибув до Хорватії для участі у третьому саміті Україна-Південно-Східна Європа та певних таких двосторонніх зустрічей. Саміт у Дубровнику стане третім у такому форматі. Перший відбувся в Афінах у серпні 22-го року, другий у Тирані в лютому 24-го. Якою є конкретна мета зустрічі сьогодні та що означає підписання з прем'єром Хорватії угоди про довгострокову підтримку та співробітництво між двома державами? Про це вже написав президент України Володимир Зеленський в своїх соціальних мережах. Ну, тут треба враховувати, мабуть, в першу чергу той факт, що Хорватія – це країна, яка мала дуже схожі проблеми, які є на сьогоднішній день у нашої держави. Частина території теж у цієї країни колись була окупована, вона реінтегровувала ці території. Хорватія відома своєю політикою стосовно ветеранів війни. Тобто в цьому контексті досвід цієї країни для нас точно може бути вкрай корисним, оскільки вони стикалися, на жаль, з тими ж проблемами і викликами, з якими стикається зараз Україна. Я думаю, що от всі угоди, всі документи, які підписувалися, всі розмови, які там велися, вони значною мірою якраз цього і стосуються. Тобто Хорватія тут дійсно нам може надати навіть не стільки, знаєте, матеріальну, технічну чи якусь іншу допомогу, вона безумовно важлива і завжди потрібна, але і певною мірою консультативну допомогу, яка дозволить, власне, нам десь правильно вирішувати якісь питання, якісь проблеми, які перед нами будуть виникати в майбутньому. Так що це дуже важливий крок. І взагалі тут треба відзначити, мабуть, системність роботи і нашої дипломатії в цілому, і президента в тому числі, що мова йде про зустрічі з представниками різних країн. Да? І Центральна, і Східна, і Південна Європа. І ми з усіма намагаємося і знаходимо спільну мову, і з усіх сторін, власне, отримуємо ту підтримку, яка нам є необхідна. І це особливо цінно там на фоні, наприклад, там якихось попередніх заяв, коли Хорватія казала, що там з військової, наприклад, технічної точки зору вони нам менше можуть допомогти. Да? Але от як ми бачимо, з точки зору якогось іншого співробітництва, ця країна, вона готова підставити своє плече, і це безумовно дуже цінно. Пане Ігоре, про засідання формату «Рамштайн», на жаль, воно не відбудеться 12 жовтня. І на американській авіабазі «Рамштайн» у Німеччині підтвердили, що засідання контактної групи з питань оборони України, яке мало відбутися 12 жовтня у форматі лідерів країн, у цю дату не відбудеться. На жаль, таку відповідь надала Суспільному прес-служба авіабази. Враховуючи, що і прес-служба підтвердила, що зустріч відклали, на вашу думку, якою може бути основна причина, про це ми вже говоримо на перший день, все-таки ключовим фактором стала зміна планів президента США Джо Байдена через негоду у Сполучених Штатах, чи, можливо, щось інше? І, на вашу думку, ось увага до цієї скасованої зустрічі у Німеччині є перебільшенням, чи все ж таки навпаки? Давайте я так скажу, що причиною зриву цієї зустрічі в форматі «Рамштайн» є взагалі-то президентська кампанія в Сполучених Штатах. А приводом є ураган. Ну, тобто Байден, він не міг проігнорувати цю історію і не міг полетіти на «Рамштайн», якби в цей час в країні вирувала страшна негода. І, власне, це точно було би використано вкрай негативному контексті республіканцями. І я думаю, що
ви не гірше за мене знаєте, що Трамп вже почав спекулювати на цій темі, і він ще зранку вкидав різні тези про те, що Україні ми виділили 300 мільярдів, знов придумав якісь 300 мільярдів, вже ті стільки грошей нам Штати не давали. А американці отримали по 750, чи отримують по 750 доларів всього-навсього, да, і треба думати про негоду, а не якісь інші речі. Тому Байден тут відреагував як відповідальний політик, як президент Сполучених Штатів Америки, який, звичайно, ну, повинен в період, ну, таких от кризових моментів бути зі своєю країною. А оскільки там дуже невтішні прогнози щодо наслідків цього урагану і до чого він може призвести, зрозуміло, що він повинен, як глава, до речі, ще виконавчої влади і людина, яка має ще окремі президентські повноваження, перебувати на місці, ну, в антикризовому штабі, в них прийнято там створювати такі штаби, і приймати рішення щодо того, ну, як розбиратися з наслідками цієї угоди. Тут ще проблема, розумієте, в тому, що якби рівень загрози був, наприклад, не такий великий, він міг би залучити якимось чином, залишити, не знаю, там, Гарріс замість себе, хоча це не дуже прийнято, але можна було б ризикнути таке зробити. Але вони на це не пішли, тому що республіканці, ну, дуже активно почали цю тезу використовувати. Наприклад, там губернатор одного зі штатів, він просто відмовився брати трубку від Гарріс, з приводу, значить, загрози цього урагану, ну, республіканець, зрозуміло, да, аргументуючи це тим, що це типу піар зі сторони кандидатки в президенти. Да. І от Байден в даному випадку, він повинен якраз бути на місці, контролювати ситуацію і, ну, будемо сподіватися, що наслідки не будуть такими жахливими, як прогнозують, і він достатньо швидко зможе повернутися до цієї ідеї з Рамштайном і прилетіти просто в якийсь там інший день. Так що тут, ну, такий чорний лебедь, як кажуть, да, відомий вислів, така річ, яку не сильно там очікували, вона зіграла свою роль, вона негативна для нас однозначно, тому що ми чекали Рамштайна, в першу чергу з точки зору політичних заяв, які би там повинні були прозвучати, але оскільки тут є об'єктивні причини, ну, будемо сподіватися, що до 5 листопада буде віконце і Байден зможе приїхати і, власне, поспілкуватися з європейськими лідерами і зробити ті заяви, на які ми розраховуємо. Пане Ігоре, от я бачу статтю від «Європейської правди», такий у них заголовок до цієї теми, яку ми з вами обговорюємо, обіцянки, віднесені вітром. І дійсно тут не тільки про Рамштайн йдеться, тому що, зокрема, були заплановані переговори лідерів чотирьох ключових оборонних донорів України. Це Німеччина, це Франція, це Великобританія і Сполучені Штати Америки, само собою. А також низка двосторонніх зустрічей, зокрема, в ці дні планувалися і переговори Байдена з німецьким лідером Олафом Шольцем, який досі дотримується кількох червоних, так би мовити, ліній у підтримці України, тому дійсно очікуємо на ці зустрічі і, як ви кажете, віримо, що це віконце до 5 листопада, до виборів в Сполучених Штатах Америки, воно все ж таки з'явиться. До наступних заяв, а точніше до західної преси, про те, що західні союзники України заявили, що фіксують готовність нібито президента України Володимира Зеленського виявити більшу гнучкість у питанні завершення пов'язаної, розв'язаної РФ війни. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на своїх близьких до НАТО посадовців. І у публікації йдеться, що публічно президент України Володимир Зеленський виключає можливість торгу щодо українського суверенітету чи території. Але як ви для себе трактуєте ось ця фраза «готовність президента України Володимира Зеленського виявити більшу гнучкість у питанні завершення війни, яку розпочала Росія»? В чому може бути ця більша гнучкість? І гнучкість. Так, про що тут йдеться в цій статті? Ми розуміємо, що це ніякі неофіційні заяви, проте як для себе ви пояснюєте ось ці фрази? Ну, розумієте, тут проблема в тому, що ну, журналісти в західних медіа, вони, звичайно, зловживають, ну, давайте так скажемо, хайпом. Да? Вони хочуть використовувати якісь такі слова, які, ну, будуть привертати уваги. І звідси от з'являється оця історія про там торгівлю, якісь там, да, якісь там поступки, обмін там, і багато-багато інших таких речей. Про це, ну, ми можемо навіть не дискутувати, тому що ніколи на подібні речі Україна не піде. Ну, це просто неприйнятна історія. Це просто про такі слова і про такі формування.
суверенітетом, ні територіальною цілісністю, ні багатьма іншими речами торгувати не буде. Тобто це позиція українського народу, української влади там і так далі. З приводу цієї гнучкості, на це треба дивитися під іншим кутом. Під кутом особливостей вироблення публічної політики або прийняття рішень взагалі на Заході, які завжди передбачають наявність певних сценаріїв, з яких потім обирається ну оптимальний або якийсь компромісний, або найменш негативний, в залежності від ситуації. І отут мова, скоріш за все, йде про це, що можуть бути на столі різні сценарії. Ці сценарії, на жаль, не всі будуть передбачати відновлення контролю над всією, зараз я маю на увазі, відновлення контролю над всією територією України. Таке відновлення буде в майбутньому точно, да? Але от, наприклад, зараз його не буде. І це може бути сприйнято нашими партнерами як більшу гнучкість зі сторони України і, власне, зі сторони, там, наприклад, президента України. Тобто, що ми будемо розглядати не один, а, наприклад, там три сценарії, і не всі з цих сценаріїв вони будуть передбачати відразу кордони 91-го року. Ну, виходячи з тих причин, які, власне, або тих обставин, які можуть скластися на той чи інший період. Я не бачу в цьому ніякої зради, взагалі ніякої зради, в тому плані, що ми повинні бути свідомі того, що змінюється ситуація. Все, от бачите, оцей чортов ураган, по-іншому не скажеш, він реально сильно вплинув на геополітику. Він сильно вплинув і на нас в тому числі, тому що ми могли би 12 числа отримати, наприклад, одне дуже важливе для нас рішення. А тепер воно відкладається, тому що Байдену особисто треба поспілкуватися з певними там лідерами європейськими і прийняти це рішення. Так що в цьому контексті мова йде от виключно про це. А гнучкість наша може просто полягати в тому, що ми, як мінімум, можемо подібні сценарії розглядати, але, зрозуміло, будемо вимагати максимальних тоді гарантій, якщо почнеться реалізовуватися якісь інші сценарії, не той, який для нас є оптимальним. Пане Ігоре, ви використали слово «зрада», так ви не вбачаєте в цій статті і в цих фразах ніякої зради. От в наступній статті ці слова можна простежити. Я думаю, що ви її бачили. Можливо, якісь окремі так фрази, тези з цієї статті про те, що в Україні може статись державний переворот, якщо буде укладена мирна угода з Росією. Про це Форбс написав. От якраз таке слово, що ви використали хайп, отут він теж це слово до цієї статті підходить. І ключові пункти можливого такого апокаліптичного сценарію, за версією видання, давайте так назвемо. Перше, це те, що президента України Володимира Зеленського, це ми уявляємо і спираємося на цю статтю. Те, що президента змушують віддати окуповані території за обіцянку вступу до НАТО. Друге, це ультранаціоналісти в армії повстають проти Зеленського за те, що він віддав Донбас і Крим. І третє, це Захід засуджує переворот, що посилює розкол. І четверте, що Путін використовує пропаганду ось цю всю для підриву довіри до Заходу та Зеленського. По-перше, з якою цілею це публікує західні медіа, зрозуміло, що ви сказали, з цілею хайпу. Але навіщо зараз цей отакий вкид, щоб зрозуміти реакцію суспільства, можливо, щось інше? І що значить змушують президента віддати окуповані території? Тому що зрозуміло, що цього не буде, цих ніяких поступок на це ніхто не піде. Проте, як сказали видані, що президента хтось змусить, хто і як тоді, якщо, посилаючись на ті слова автора, які були використані в цій статті від Forbes. По-перше, тут дійсно хайп. По-друге, в мене іноді таке просто відчуття, що оті неназвані джерела інформації, на які спираються або посилаються західні журналісти, вони або десь на Луб'янці сидять, або це якісь так звані аташе при російських посольствах, да, які просто там ФСБшники, вони всяку дурню розказують. В той сценарій, який вони описали, він в Україні апріорі неможливий. Тобто, зрозуміло, що ми можемо там уявити, що при певному розвитку подій, значна частина суспільства може бути незадоволена ситуацією, але вона це незадоволення буде висловлювати через демократично дозволені механізми. Вибори, наприклад. Так? Тому що, якщо там війна закінчиться, і коли війна закінчиться, ми ж підемо всі на вибори. І на виборах буде можливість висловити, скажімо, там цю позицію. І другий момент, я більш ніж переконаний, що якщо ми будемо приймати рішення, які будуть, наприклад, там неоднозначно сприйматися якоюсь
якоїсь там частини українського суспільства, суспільством в цілому, то ну, владі треба буде, я думаю, вона змушена буде це зробити, якимось чином суспільством порадитися, щоб був якийсь мінімальний консенсус, який дозволить прийняти те чи інше рішення. А наскільки воно буде, наприклад, там відповідати нашому баченню, це вже питання, скажімо, вторинне. Да? Але ця комунікація, вона точно повинна буде відбутися. І, в принципі, там вішати все це на одну людину, ну, точно не вийде. Я скажу навіть більше. Я взагалі переконаний, що Україна з Росією ніякої прямої угоди про припинення війни не підпише. Ну, цього просто не буде, тому що на це і Росія не піде. Скоріше за все, угоду будуть підписувати або взагалі через якісь там треті сторони, але це буде або це буде просто угода, власне, про припинення вогню, і її там будуть підписувати, наприклад, як під час Корейської війни, будуть підписувати чисто військові. Тобто це буде, знаєте, просто от фіксація припинення вогню, але не завершення всіх тих проблем, які створила і всієї тієї кризи, і взагалі всієї тієї болі, яку створила Російська Федерація. От ще в чому суть. Тому от до подібних матеріалів про якісь перевороти, якісь там заколоти, хунти і так далі, ну, нам треба дуже спокійно ставитися. Повірте, нам вистачить внутрішньополітичних якихось історій, вистачить внутрішньополітичної нестабільності, але я не думаю, що вона виплеснеться саме в такому форматі. Тим більше, що ну, рейтинг, наприклад, довіри там, до ключових політиків на сьогоднішній день в країні він достатньо високий, і сказати, що він прям там завалиться або зменшиться там навіть через рік, дуже сильно, ну поки про це не варто говорити. Після війни, да, це може відбутися дуже швидко, але причини вони будуть інші. Вони будуть вже більше соціально-економічного чи якогось там іншого характеру. Пане Ігоре, ну дійсно, от як ви сказали, як я зрозуміла правильно вас, що будь-яка стаття з західних медіа, вона може бути профінансована, з, наприклад, зі сторони країни-агресорки Російської Федерації. Тобто будь-яка стаття, вона може бути замовною, так і тут. Ну, ми не кажемо конкретно про Forbes, а в загальному це, що стосується західних медіа і взагалі ЗМІ. Поки ми з вами спілкуємося, пане Ігоре, тут вже публікують певні заяви президента України Володимира Зеленського з посиланням на виступ президента на самі Україна, Південно-Східна Європа. Президент сказав, що Україна готує документ, який міститиме умови для справедливого завершення війни з Росією, і роботу над ним завершить саме у листопаді. І паралельно з цим Україна сподівається до кінця поточного року провести друге засідання саміту миру. Також хоче, щоб до зустрічі була залучена Російська Федерація. Але мова не йде про двосторонній діалог. Про це повідомив і посол України в Туреччині Василь Боднар під час брифінгу в Анкарі, якого цитує Reuters. Загалом, якщо говорити про ось цей саміт, чи варто розраховувати на нього до кінця поточного року? Тому що пам'ятаємо, що вчора з'являлися повідомлення, зокрема, від Офісу Президента про те, що цей саміт, він не буде проведений так, як його планували провести в конкретні дати. Проте ось ми бачимо заяви про те, що він може бути проведений до кінця ось цього року. Ну, дивіться, мені складно насправді сказати, відбудеться він чи ні. Я більш скептично, мабуть, все ж таки тут налаштований. І не через небажання там України. У нас якраз це бажання присутнє. І з організаційної точки зору ми можемо все це зробити. І як ми бачимо, не є проблемою зібрати величезну кількість країн і не є проблемою там обговорити якісь питання, які є важливими для нас з точки зору завершення цієї війни. Але воно все одно впирається от в присутність чи не присутність на цьому саміті власне Російської Федерації. Судячи з тих заяв, які ми зараз чуємо з того боку, да, вони не надто готові сідати за стіл перемовин, навіть в форматі, коли просто хтось один одного послухає через якісь там треті особи. Вони намагаються продовжувати діяти виключно мовою ультиматумів. І ці ультиматуми, вони ну, погано дуже, в принципі, працюють, але тим не менше, ну, ми бачимо, що спроби в них таких є, і вони будуть це продовжувати робити надалі. Тому тут зараз ключовий момент, це, по-перше, публікація все ж таки нашої формули. Ну, спочатку мова йшла, що її там на Рамштайні опублікують, зараз мова йде про листопад. Вона повинна бути представлена, вона повинна бути виведена в публічну площину, з нею повинні ознайомитися абсолютно всі країни, тобто вони повинні це побачити, якою є позиція України, як ми бачимо
взагалі завершення війни. І тоді це буде вже підставою, ну, від реакції, скажімо, там на цю формулу, да, це буде для нас підставою робити висновки, а чи можливо буде взагалі організувати цей саміт, чи неможливо буде цей саміт організувати. Я думаю, що треба от мислити саме такими категоріями. І, власне, коли ми це побачимо цю формулу, можна буде сказати, чи є можливим цей саміт саме за участю Російської Федерації. Я повторюся, в мене поки є з цього певні сумніви, але ці сумніви, вони не нас стосуються. Україна та неодноразово демонструвала готовність щось подібне зробити, але, на жаль, поки такої готовності немає у Росії. З іншого боку, якщо встигнуть прийняти ті рішення, на які ми очікуємо, то ми просто змусимо Росію рано чи пізно сісти за цей стіл перемовин, тому що в неї просто не буде іншого вибору. І вона буде розуміти, що це для неї ще не гірший варіант, ніж варіант поразки на полі бою і багатьох інших речей, які, ну, як мінімум, в кінці цього, на початку наступного року для них стануть дуже актуальними. Пане Ігоре, поки так само ми з вами спілкуємося, з'являються ось ці невеличкі заяви від президента України Володимира Зеленського. І президент сказав, що ситуація на полі бою створює можливість покласти край війні. І друге, що ситуація на полі бою дає серйозний шанс закінчити війну у 25-му році. Про що тут йдеться? Що мається на увазі в даному випадку? Ну, в даному випадку мається на увазі, що, в принципі, багато хто говорив про те, що ситуація на полі бою в наступному році може помінятися. І помінятися саме на користь України. Тому що, дивіться, Росія об'єктивно має дуже великі проблеми. Ці проблеми поки що є сплячого характеру. Вони ще їх якось вирішують за рахунок тих резервів, які в них є. Але на думку російських економістів, причому й тих, які дуже лояльні до влади, тобто вони явно не опозиційні, в них цей ресурс почне закінчуватися вже з кінця зими 25-го року. І відповідно, весь 25-й рік може перетворитися для них на дуже велику проблему. І ця проблема, вона почне відображатися на полі бою, і тоді, повірте, схильність Росії там сідати за стіл перемовин, вона буде зовсім іншою, не такою, як і зараз. Зараз вони хочуть тільки з свого ультиматуму, а в 25-му році вони можуть бути змушені туди сісти, тому що їм просто не буде куди діватися. Так що мова в тому числі йде про це, але це залежить же ж від тих рішень, які в тому числі будуть приймати наші партнери, і тієї допомоги, які вони, власне, нам будуть надавати. В тому числі допомоги військово-технічної. Це на сьогоднішній день ключове. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую за ваші думки професійні, як завжди. Ігор Ритирович, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі. Далі до такої цікавого інфоприводу, я б сказала, про те, що американська газета Washington Post надрукувала рецензію на книгу одного зі своїх редакторів, який раніше викрив президента Річарда Ніксона під час Вотергейтського скандалу. У своїй книзі, яка вийде у середині жовтня, Боб Вудворд розкриває невідомі деталі щодо діяльності Трампа і Байдена, показуючи огріхи обидвох. Але щодо Трампа автор робить висновок, що він гірше за Ніксона і не заслуговує бути президентом. Ця книга вже створила резонанс в експертному середовищі. Пропоную деякі ось з цих рецензій невеличких, які з'являються, з вами про це поговорити і вам повідомити. Зокрема, з'явилася і реакція Піскова на одні з заяв. Прес-секретар правителя Росії Дмитрій Пісков спростував інформацію про те, що Володимир Путін говорив по телефону з Дональдом Трампом 7 разів після того, як останній пішов з посади президента США. Речник Кремля у коментарі російському РБК сказав: ні, це не так. Щодо контактів Путіна та Трампа, що повідомлялося? Якраз таки ось це американський журналіст Боб Вудворд у своїй книзі «Війна», яка вийде друком за кілька днів, заявив, що кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп у 2024 році мав щонайменше одну розмову із російським диктатором Володимиром Путіним. За словами Вудворда, така розмова могла відбутися на початку цього року. Тоді Дональд Трамп наказав своєму помічникові покинути офіс у Мар-а-Лаго, щоб він міг поговорити із диктатором Путіним. Проте інший неназваний помічник Трампа, згаданий у книзі Вудворда, заявив, що Трамп міг контактувати з Путіним щонайменше 7 разів після того, як залишив президентське крісло в 2021 році. І також повідомляється, що у 2020 році під час пандемії COVID-19 екс-президент США Дональд Трамп нібито передав тести для виявлення коронавірусної інфекції російському диктатору Володимиру Путіну для його особистого користування. Стверджується, що
що саме Путін застеріг Трампа не розголошувати цю інформацію. Про це повідомляє журналіст «Вашингтон-Пост» Боб Вудворд у своїй новій книзі «Війна». Вудворд зазначає, що Путін був нажаханий через вірус, і тому Трамп вирішив таємно надіслати йому дефіцитні тести, яких не вистачало в США та багатьох інших країнах. За словами журналіста, російський президент прийняв ці тести, але доклав зусиль, щоб уникнути негативних політичних наслідків для Трампа. Путін нібито тоді сказав, цитую, «Я не хочу, щоб ти комусь розповідав, тому що люди будуть злитися на тебе, а не на мене». Проте речник кампанії Дональда Трампа Стівен Чунг спростував твердження Вудворда, охарактеризувавши їх як якісь там вигадані історії, що не мають під собою жодних підстав. Він також негативно висловився про саму книгу, заявивши, що вона або має бути на розпродажі у відділі художньої літератури в книжковому магазині зі знижками, або використовуватися як туалетний папір. Також ще у жовтні 2021 року США нібито знали, що у російського правителя, диктатора Владимира Путіна, є план вторгнення в Україну з кількістю росіян, військових в 175 тисяч осіб. Про це у своїй книзі також розповів заступник редактора The Washington Post Боб Вудворд. Автор описує це як дивовижний успіх американської розвідки, яка, зокрема, мала джерело всередині Кремля. Вудворд також ділиться подробицями за вересень 2022 року, коли розвідувальні органи повідомляли, що Путін розглядав можливість використання тактичної ядерної зброї під час війни з Україною. Оцінка розвідки, на яку журналіст посилається в книзі, показала, що ймовірність того, що російський диктатор розгорне ядерну зброю, якщо війська будуть оточені українськими силами, зросла з 5% до 50%. На початку жовтня 2022 року Байден сказав на приватному зборі коштів у будинку Джеймса Мердока, сина медіа-магната Руперта Мердока, що ми не стикалися з перспективою Армагеддону з часів Кеннеді та кубинської ракетної кризи. Вудворд також описує розмови міністра оборони США Ллойда Остіна з тодішнім главою російського оборонного відомства Сергієм Шойгу, у яких він попередив, що якщо Росія застосує ядерну зброю, то усі обмеження, які ми застосовували в Україні, будуть переглянуті. У свою чергу Байден закликав лідера Китаю Сі Цзіньпіна виступити проти використання ядерної зброї. Вудворд робить висновок, що реакція Сі, а також відсутність катастрофічного прориву російських сил в Україні були достатніми, щоб знизити загрозу ядерного нападу. І у лютому 2022 року, перед початком повномасштабного російського вторгнення в Україну, віцепрезидентка США Камала Харріс нібито просила президента України Володимира Зеленського розробити план на той випадок, якщо його вб'ють або захоплять у полон. Про це також пише журналіст «Вашингтон-Пост» Боб Вудворд у своїй книжці «Війна». За його даними, це сталося під час Мюнхенської безпекової конференції. Тоді Гарріс переконувала Зеленського вдатися до дій на тлі військової загрози Росії. Зокрема, розробити план наступництва, який би забезпечив стабільність, якщо, за її словами, цитую, «вас захоплять у полон чи вб'ють». У книжці йдеться про те, що віцепрезидентка США так само закликала до дії президента Франції Еммануеля Макрона у відповідь на загрозу Росії. Я ж нагадаю, що раніше видання «Таймс» із посиланням на джерело в СБУ писало, що Росія на початку повномасштабного вторгнення планувала за допомогою агентури захопити президента України заручники та змусити його записати відеозвернення про капітуляцію, а інакше його вбили б. Ось такі деякі фрагменти з'являються з цієї книжки. Ми, звісно, очікуємо. Знову ж таки, як пишуть, вона має вийти в жовтні. Називається ця книжка «Війна». Цікаво, що випуск цієї книги відбувається, має відбутися напередодні виборів в Сполучених Штатах Америки. Цікаво було поговорити з гостями нашими про це. Я думаю, що більше буде з'являтися деталей. І з моменту виходу цієї книги, який відбудеться, я думаю, що буде більше якихось цікавинок, про які ви дізнаєтеся. Щодо того, що казав президент України Володимир Зеленський, про те, що я згадувала із політологом Ігорем Риторовичем, на виступі президент України Володимир Зеленський саме на саміті України Південно-Східна Європа сказав, що Україна вже готує документ, який міститиме умови для справедливого завершення війни із Росією. Роботу над ним, нагадаю, завершить у листопаді. І Зеленський, президент України, сказав наступне, що, цитую,
З липня ми працюємо над пунктами формули миру, і до листопада буде готовий саме ось цей документ, в якому буде викладено докладні умови справедливого закінчення війни. Також ми готуємо другий саміт миру, кінець цитати. За його словами, зараз постає питання, як змусити взагалі Російську Федерацію встановити мир з Україною, та як змусити відповідальних за війну людей виконувати ось ці умови формули миру. І наголосив глава держави на наступному, що для цього ми розробили план заходів, здатних виправити ситуацію до майбутнього саміту миру. І цей план позбавить Росії можливості погрожувати Європі. Цей план уже був представлений у Сполучених Штатах Америки. Тепер ми ділимося цим планом з усіма нашими партнерами для досягнення цілей. Кінець цитати. Що цьому передувало? Я ж нагадаю, що Україна до другого саміту миру готує мирний план, який вона планує представити Росії. Такий документ буде ґрунтуватися на реалізації кожного з 10 пунктів формули миру. І ось шляхи реалізації пунктів формули миру Україна погоджує із партнерами на відповідних тематичних конференціях. І станом на сьогодні відомо, що всього пройшло три такі конференції. Водночас Київ підготував план перемоги, і за словами президента України Володимира Зеленського, такий план має змусити Росію до дипломатичного завершення війни, і його реалізація посилить позицію України. Друзі, я з вами не прощаюся. За 20 хвилин ми знову зустрінемося в цій студії, обговоримо більше тем, як і на рівні геополітики, так і те, що відбувається на полі бою. Будемо згадувати успішну операцію Сил оборони України, яка відбулася в Брянській області, тому що наслідки там доволі таки масштабні. І обговоримо це із нашими військовими експертами, тому дочекайтеся, далі буде більше.